костюм трійка. Я збирала його по всьому залу. Взяла ще ось такий топ. Ось ці найбільш цікаві, на мою думку. У мене зараз невеликий шок. У Резьор такі позиції, які, ну, прям один в один, як Зара. Це просто ідеальний стильний лук. Чекаю свій костюм від Зари і роблю відеорозпаковку. Шорти купила. Всім привіт, вітаю на каналі. Я трошки потрапила під дощ, вам видно? Не взяла з собою парасольку, добігла вже до машини і так. Їду зараз у ТРЦ Проспект, тому що там велике манго. І я маю надію знайти сукню, яка дуже запала мені в серце, до душі мені. Я десь тут прикріплю її фотку, бачила її на сайті. Це, ну, типу, нова колекція. І дуже хочу її примірити. Знаєте, ця сукня, це як витвір мистецтва. Принаймні, мені так здається. Мені вона дуже сподобалась. Вона якраз і моєї довжини. І вона така, знаєте, нібито універсальна, її можна надягти влітку кудись ввечері в ресторан з чоловіком. Ну, знаєте, це у ті часи, коли у нас закінчиться війна і все у нас буде добре, чи можна буде поїхати кудись у відпустку. Тобто вона має таке призначення, кудись, ну, ви зрозуміли, ввечері в ресторан. Підібравши відповідні аксесуари, взуття і сумку, ну і там прикраси, макіяж і все таке інше. Чи можна просто під шльопки якусь, не знаю, пляжну сумку і просто по місту пройтись теж. Тобто вона така нібито універсальна, не дивлячись на її дизайн. Але вона мені прям дуже сподобалась, з такою родзинкою, прям дуже сильною. Помірюємо. Я дуже сподіваюся, що вона буде у наявності, тому що на сайті, принаймні, написано, що вона not available в наших магазинах. Але, ну, я не знаю, може він якось не так показує. Ну і зайдемо у інші магазини, які будуть у ТРЦ Проспект. Все вам буду показувати і поїхали. Я вже у Манго. Тут, я так зрозуміла, розпродаж при вході старих суконь. Буду шукати нові колекції. Ну, поки її не бачу. Цієї сукні немає, я спитала у консультанта, і тут весь магазин – це якийсь розпродаж старої колекції. Я не буду прям ходити показувати, бо тут все так навішано, я зараз позбираю і одразу до примірочної. Ось всі підбори, які є. Перший лук. Я вирішила робити такі літні курортні луки, і мені здається, цей якраз вписується. Такі легенькі штанці у смугу, базова чорна майка у рубчик, сумка. Сумку взяла одну, хоча можна під ці луки підібрати різні, які будуть краще вписуватись, але вже не стала прям набирати, бо я взяла три пари взуття, до речі. Подивіться на ці. Ці на танкетці, причому вона така досить мініатюрна, зручна, легенькі. Мені подобаються. Білі і зручні, і під багато чого підійдуть. Звичайно, хочеться додати якихось аксесуарів сюди. Білі окуляри, наприклад. І буде чудово. Штанці, до речі, добре сіли. Топ-рубчик Еска. Тут 69 віскоза, 31 поліестер і 1099 гривень. Ці брючки М-ка, 1500. Тут 70 бавовна, 30 поліестер. І вони такі, ви бачите, ніби в'язані. Трохи просвічує, але, ну, так загалом нічого не видно. Сукня. І нові підбори. Ця сумка теж сюди вписується. Яка гарна спинка у сукні. Розмір М. Мені те, що треба. Знаєте, вона мене не облягає, але це і добре, бо в принципі є досить багато тканини. На літо це те, що треба, мені здається. Бо вона не тягнеться. Ну, хоча... Хоча ні, не тягнеться. І нові підбори. Вони на мене широкі, по довжині, в принципі, нормально, але вони широкі. Ну, в мене стопа просто вузька.
І ця сумка, яка теж сюди вписується. Сукня М-ка 1700, тут 85 віскоза, 15 поліамід. Так, я взуття потім покажу. Ось такий в мене лук. Бежево-золотистий. Мені подобається поєднання кольорів. Знову ж таки сюди вписується ця сумка, але можна замінити її на іншу. Такі підбори золоті. Вони вже більш високі, більш такі вишукані на вечір, мені здається. Така золота спідничка. Досить важкенька тканинка. І топ. Ніби солом'яний такий. Його носити тільки із топом під низ, тому що він просвічує. Плюс я взяла М-ку, але я бачу, що М-ка щось прям дуже завелике. Я не знаю тут, що треба надягати. Ну, треба S-ку, мабуть. Не знаю, чи якось поєднувати, підбирати топ, якийсь бежевий, щоб не було цього видно. Я зробила тут собі акцент на талію, але топ взагалі ось так виглядає. Так, я до цієї спідниці взяла ще ось такий топ, теж в'язаний. Але під нього я хотіла взяти майже такого кольору шльопки у них є. Знаєте, такі на плоському ходу, я, якщо фотку знайду, я сюди прикріплю. Я хотіла ці шльопки плоскі і цей топ надягти. Теж був би такий більш вже розслаблений лук, але крутий. Але цих шльопок немає, тому, ну не знаю, ну просто вам ось так покажу. Покажу цей топ. Він більш м'який, ніж ось цей. Гарненький. Реально гарний. Він коштує 1200. Я його помірюю для того, щоб ви просто знали свій розмір, чи підійде він мені, чи ні. Але ці шльопки, про які я говорю, залишились тут тільки у чорному кольорі. У такому коричневому вже немає. Я не знаю, чи є вони в інших магазинах, але я розумію, чому їх розібрали. Вони прям дуже схожі на шльопки Hermes, які зараз дуже популярні. Тому хто такі шукав, це дуже гарний аналог. Я, наскільки пам'ятаю, вони ж кирані, як я у якомусь лозі їх мірила, але мені здається, я теж мірила чорному, чи ні, чи у кричному. Не знаю, пошукайте, будь ласка, на каналі. Вони точно були. Вони зручні, хочу сказати, і це гарний аналог. Цей топ М-ка 1400, 100% бавовна. І ось як виглядає цей топ. Ну, на взуття не дивимось, лук був би офігенний, якби були ці коричневі шльопки. Оцей топ мені більше подобається, як пасує до цієї спідниці. Він більш такий легкий, більш вкорочений, і він краще сюди пасує. Такі шльопки на низькому ходу такого ж кольору, і прям прекрасно. Якась сумка, ну не таку, чесно кажучи, я уявляю, а якусь більш, не знаю, чи солом'яну, чи ну, якусь іншу. Але і це, в принципі, так, більш-менш. Такі в'язані топи – це must-have цього літа, це тренд. І вони можуть бути такі ніби класичні, як виріс цей американка, чи ось такі на бретельках, так, і якісь просто божевільного крою. Ця спідниця, еска, до речі, 1600, 58 поліестер, 40 пророблений поліестер, 2 еластан, сумка. Вона досить маленька, тут на магнітах 1200. Тепер показую все взуття. Ці підбори, вони прям дуже стійкі, гарненькі, такий молочний колір. На мене заширокі 2000 гривень. Так, ну це не натуральна шкіра, 39 розмір. Це теж 39 розмір, підбори прям дуже високі. 39. Так, а де бірка? Ну, немає бірки. Коротше, я думаю, можна знайти їх на сайті. Вони тут м'якенькі, мені подобаються. Так, і ось ці найбільш цікаві, на мою думку. Вони дуже зручні, дуже стійкі, біленькі, під багато чого влітку підійдуть. І ввечері можна носити, і вдень по місту. 39 розмір, 2700. Ну, це теж не натуральна шкіра. Але, в принципі, що тут?
Все рівно нога буде дихати. Так. На мені сьогодні наш костюм з Idol Studios, ескапізм, оливковий колір, дуже зручний, такі шорти подовжені, зручні, широкі, і оверсайз футболка. Це костюм унісекс, це може бути і як на хлопців, так і на дівчину, можна носити костюм, можна окремо носити на таку погоду, як зараз, це саме те, що треба, або на вечір. Знаєте, коли ввечері більш-менш прохолодно, то хочеться щось накинути, чи щось таке більш щільне надягти, бо це бавовна, це дуже крута тканина з додаванням шовку. Ця тканина дихає, але вона, ви бачите, не прям як легенька маєчка. Тому на таку погоду, як зараз, саме те, що треба. Їх залишилось дуже мало, реально, і повторів вже не буде, бо ми запросили, ну, нова партія тканини, запросили зразок, а зразок у новій партії дуже яскравий. Там прям такий насичений, ну, ніби салатовий колір, я такий не хочу, я хочу саме таку бліду оливу. Вона тут трошки засвічена, у житті дуже гарна. І не дуже яскрава, але все ж таки кольоровий костюм виходить. Тому повторів не буде, це останні комплекти. Можете забирати, і причому зі знижкою мінус 10%. Пишіть, що ви з YouTube, і вам буде 10% на ці костюми, на інші костюми, на все, що бажаєте. Хочу зайти у Нью-Йоркер, взяти собі шортики для дому. Ось такі я брала собі минулого разу, я взяла собі одні і вирішила поносити. Так, це ж вони чи ні? Ні, це не вони, ось це вони. Я брала собі червоні, М-ку, вирішила поносити, там попрати один раз і потім подивитись. Добре себе ведуть, у них зручно і після прання не сідають, нічого з ними. Тому беру ще дві, мабуть, пари, там перше по такій вартості. Я просто вдома їх ношу, це як моя така база. Все інше вже заношене повикидаю і буде в мене три таких на зміну. Візьмемо, мабуть, сірі, і чорні бачу. Сірі і чорні. І червоні в мене вже вдома є. Так, ну я взяла собі сірі і рожеві, бо чорних просто немає. Немає розмірів, тому буду у таких яскравих. Ну це вдома, тому можна. В принципі, не хочу брати якісь бежеві, знаєте, вони просто з моєю шкірою зливаються. Буде ось такі. Вони реально крутої якості, ну для дому по такій вартості. Ще ось такий комплект, непоганий, спідниця міді і такий топ. Досить легка тканинка. На літо якраз це модні штуки, 800 гривень ось така спідничка. Не буду вже прям міряти тут. Ось ці, ну я показувала це у минулому влозі, це як трендовий. Просто купляєте якийсь бежевий топ, отон шкіри і все. Так, ну я тут зараз заблукаю у цих рядах. По проспекті дуже великий Нью-Йоркер. І навіть не те, що прям великий, у Сквеймолі більше. Але тут просто все дуже сильно навішано. Ось така цікава. Коротше, я пішла звідси, купую ці шорти і все. Шорти купила. Зараз йду у Резерв. Буду шукати собі майку ту сіру. Пам'ятаєте, яку я купила одненьку штуку і казала, що треба мені ще одна на заміну. У Скаймолі їх вже немає у моєму розмірі. Шукаю тут. Яка гарненька сукня. Я її зараз знайду, якщо буде розмір, то помірюю. І шльопки прикольні. Коротше, тут теж так все навішано. І я так зрозуміла, що це теж розпродаж всього старого. О, якась жилетка гарна. Так, у мене зараз невеликий шок, тому що я побачила у Резерв такі позиції, які, ну, прям один в один, як Зара. Я не знала, що Резерв копіює Зару, але так воно і є. Ось такий костюмчик типу піжамний костюмчик. Я майже такий самий замовила на сайті Зара, він до мене зараз йде. Єдине що, у них шорти трохи цікавіші. Десь тут прикріплю фотку, як ці шорти виглядають. Але... Ну, навіть смуга така сама, щоб ви розуміли. Якість непогана, я його зараз помірюю, покажу вам ніби піжамний костюм, який я замовила у Зари, і як я думала його носити.
Так, ось така спідниця, шорти теж є у Зари. Єдине, що у них йде більш ось так, ніби. Хто бачив цю модель, той знає. І ось таку сорочку напівпрозору із таким рукавом я майже ідентично мірила у Польщі, у Варшаві, теж із майже такої самої тканини, щоб ви розуміли. Майже така сама. Тому, ну, не знаю. А, і плюс, там буде в мене ще костюм у смугу, така біла з чорною. Я просто залишила, тому що не можна не більше 5 речей. І я, наскільки пам'ятаю, такий теж є у Зари. Він набуває популярності, і тому, не знаю, розверту його скопіював. Я раніше таке не помічала за ними, але зараз є. Так, і взяла свою майку. Але вона теж тут у тільки у Есті залишилась. Піжамний стиль. Я натягла цю майку розмір S. В принципі, S-ка мені підходить, але просто вона, ну, не давить, а більш так облягає. Тому я хотіла M-ку. Але, в принципі, я так думаю, вона розтягнеться, тому візьму S-ку, тому що просто їх не буде. Я бачу, з якою швидкістю вони розлітаються. Крутий костюм піжамний. Я знаю, що багатьом цей стиль не подобається. Я зробила опитування у себе в інсті, коли купила ті шорти Зара, які до мене ще йдуть, і там щось 40, чи навіть 36% написали, що їм дуже подобається, а інші написали, що ні, це якийсь жах. Але я таке люблю. Єдине, що я хотіла, знаєте, як носити такі шорти, ось така майка біла чи ось така сіра, і плюс оверсайз жакет. Чорний у мене є, ну якраз чорний під такий лук підійде, і можна лофера, можна якісь ось такі шльопки чи кеди. Я теж тут повставляю такі картинки, і мені такий лук подобається більше набагато. Але, знаєте, коли буде плюс 30, ну коли вже сьогодні плюс 27, плюс 30 і навіть більше, то жакет ви не поносите. І треба буде щось більш легеньке, наприклад, ось таку сорочку. Тому я взяла до тих шорт ще сорочку, яка теж йде комплектом. Я вам все тут буду показувати. Тому і буду носити ось так. Тільки майка, можливо, буде біла, і чи навіть топ. У мене є топ вкорочений просто на бретельках. Так навіть буде краще. Але, слухайте, я не знаю, що б я робила, якби знайшла цей комплект раніше. Можливо, я б Зару навіть і не замовляла. Але з іншого боку, у Зари більш цікаві шорти. Тут є такі деталі, саме які вказують на чоловічі боксери. Тут таких деталей немає. Тут гарний пояс, тут все прикольно зроблено, гарна тканинка котонова. Мені все подобається. Єдине, що тут просто немає цих деталей. Але з іншого боку, я просто можу взяти білі гудзики і сама нашити тут собі три гудзики. Чи один тут, і там два, чи три тут. Реально, я можу віддати, просто мені їх нашиють. І це буде дуже прикольний елемент. До речі, це вам ідея. Купляйте такий костюм у Reserved, просто нашиваєте тут гудзики, ну, хто хоче. Ось такі. Це просто гудзики для сорочки. Вони так і називаються, наскільки я пам'ятаю. Сорочка прикольна. Сорочку взагалі можна носити окремо. Я думаю, це ви вже і без мене знаєте. Чекаю свій костюм від Зари, я зроблю відеорозпаковку, бо там в мене є інші позиції, я вам покажу. Плюс в мене є замовлення з Ансвір, і плюс, що більше ймовірно, я ще й замовлю цю сукню з Манго. Тому що я не пам'ятаю, я вам розповідала чи ні, мені консультант сказала, що може цієї сукні і не бути взагалі. Є такі позиції, які тільки онлайн продаються, а може вона там десь тижні через два їм приїде, якщо це нова колекція, вона тільки вийшла, а вона тільки вийшла на сайті. Але щось мені підказує, що її розберуть. Знаєте, в мене є така чуйка, і вона мене не підводить. Тому що ось ті шорти із Зари, які я замовила, їх немає вже на сайті. Я їх тільки побачила у новій колекції. Швидесенько попросила свою подругу замовити через Ukraine Express, вона замовляє.
Вона мені замовила, а наступного дня я заходжу, і там немає розмірів. Там тільки один Excel залишився і все. Тобто, ну, буквально один день мене відділяв від цього. Якщо мені той, наприклад, не підійде, я буду його продавати через там свою інсту чи тут вам скажу. Тому краще підписуйтесь на Instagram, я там все розповідаю. Я там розповідала про те, що купила, замовила у Зарі. І хто на мене підписан, той встиг ще замовити ті комплекти, а хто ні, то той ні. Тому підписуйтесь. Шорти коштують 700 гривень і 1000 гривень сорочка, М-ка і М-ка. Так. Де розмір? М-ка. Так, М-ка. Тут 55 котон, 45 поліестер, але, в принципі, це нормально. Це, знаєте, така тканина не прям буде дуже сильно зминатися. Якраз, хоча трошки, хоча вирівнюється, ви бачите. Ні, вона прям вирівнялася. Для носки це нормально. Я не люблю прям, знаєте, 100% котон, 100% льон, щоб воно потім все зминалося. Мені подобається віскоза, мені подобається додавання віскози чи поліестру у тканини, щоб, ну, воно виглядало краще. Звичайно, це не має бути 100% поліестер, але, коротше, ідея, ви можете купляти не костюмом, просто ці шорти і просто носити так, як я вам, ну, показувала, все. Не треба прям весь лук брати. 700 гривень шорти. Так, ну і майку я беру. S-ка 359 гривень. Дуже крута якість, дуже м'яка, дуже приємна. Ось цей саме сірий колір беру, бо мені такі треба. Ну, подивіться на цю красу. Сорочка реально майже така сама. Єдине, що там у Зари вона була більш тендітна, вона була ще більш легка, ще більш прозора. Але мені так подобається. І теж рукав був такий летюча миша. Я б таку сорочку носила ніяк не кидальну, а тільки під заправку. Наприклад, як тут, у брючки, вона тоді виглядає максимально так сексі і привабливо. Надзвичайно круто сіли шорти. Я не очікувала, що на мене так сяде. Це шорти з імітацією спідниці. Прям спереду добре. Позаду добре. Воно і не тисне досить вільно, але і прям по фігурці. Зі шльопками можна, з підборами можна. З підборами це взагалі якийсь такий вечірній лук може бути. Просто топ змінити, як мій, наприклад, підбори, сумочка, якісь аксесуари. І все, і це можна ввечері кудись піти на побачення, щось таке. Я зайшла сюди у Reserved саме за майкою. Я не думала, що тут я знайду такі позиції, бо цей Reserved мені не дуже подобається. Тут, ну, саме навалено все старі колекції, але прям респект. Ну все, здаю ці позиції і беру нові, які я там залишила. У цієї сорочки 74 віскоза, 26 поліамід, 1200 елька, але я б, мабуть, ємку взяла. 36 розмір шорти, 1000 гривень. Вони прям ідеальні, слухайте. Тим паче чорні, під багато чого підійде. Костюм трійка. Я збирала його по всьому залу. Жилетка у одному місці, піджак у іншому, брюки взагалі у третьому, у розпродажі якомусь висіли. Треба було ще постаратись все це знайти. Дивіться. На літо крутий костюм, знаєте, кудись ввечері піти, не знаю, на бранч з подругами. Якось так. Ну і плюс все можна носити окремо, там жилетку окремо з чимось, і з брюками, не з брюками, з джинсами, наприклад, оверсайз жакет з чимось іншим, брюки з чимось іншим, але мені прям дуже подобається, коли ось так. І, до речі, непогано шльопками. Просто ось такі шльопки і все. Через те, що він такий світлий і плюс ця смуга, він набуває якоїсь більш неформальної нотки і можна носити ось так шльопками. З шльопками, з кедами, чому б ні. Ті ж самі Adidas Samba у такому біло-чорному, сірому кольорах сюди підійдуть. Так, можна носити ось так, як я вже сказала, а можна ще просто зняти піджак, зараз зніму і покажу, і по модному, по трендовому носити просто жилетку і брюки.
Ось так це виглядає. І мені так навіть більше подобається. Це одразу неформальний лук. Можна з кросами, з шльопками. Тут аксесуари, все, що забажаєте. І все, і пішли. І плюс, ну, більш легко стає, тому що все відкрито, все дихає. І пречудово. То тут кишеню, мені здається, немає. Не знаю. Брючки, до речі, непогано сіли, реально непогано. І все у розмірі М на мене сіло. Воно таке трошечки велике на мої параметри, трошки буквально, але так і треба. Не треба, щоб воно було в обліпон, воно має ось так і сидіти. Воно на підкладці, ця жилетка і піджак. Подивіться, як гарно, слухайте, мені прям подобається, особливо на засмаглу шкіру. Ну, в мене шкіра не засмагла, в мене вона така є, я не засмагаю. Але якщо у вас засмагла шкіра, чи якщо ви користуєтесь автозасмаглою, то це взагалі буде топ. Так, і на спинці ось так. Брюки М-ка 1600, піджак М-ка 2600. Жилетка М-ка 1400. І тут 64 поліестра, 33 віскоза і 3 еластан. Новий лук. Щось у мене все у світлих тонах виходить. Брюки карго, такі молочні. І топ, ніби в'язаний у сітку. Це тренд на тренді. Мені дуже подобається тут тканина, вона така котонова, але досить щільна. Не знаю, як пояснити, не прям дуже легенька, але водночас легка. Якось так. Прикольно. Я взяла спеціально розмір М, бо L, бо М-ка якось не так сідає. Я вже знаю, я їх колись міряла, і просто L-ки не було у Скаймолі, а тут є. І по довжині нормально, і ось такий біленький топ. Топ взагалі можна носити з чим завгодно, це така, ну, ніби база на це літо, бо це якраз модний, плюс він білий. Просто під низ надягаєте якийсь тілесного кольору топ, і все. Якось так. Єдине, що тут він прям, ну, позоріться збирається, якщо нагнутись. Не вибачте, але це, ну, у багатьох карго так. І теж з цими шльопками. Який лук сподобався більше. Вони такі прям різні вийшли. Я не очікувала від цього резерв такої кількості крутих стильних луків. Тому прям буде з чого обрати. Цей топ М-ка 800 гривень. І ці джогери L-ка 1400. І це 100% котон. Шльопки. Був 40-й розмір, тому що не знайшла свій 39-й, 400 гривень зі знижкою, до речі. Вони тут такі, ну, але це резина. Так, це резина, ну, хоча, в принципі, м'якенькі. Досить зручні були. Я в магазині Хаус. Тут теж. Бачите, просто все із старих колекцій, але є білі сукні і прикольні шльопки. Я, мабуть, якраз це вам і покажу. Перша біла сукня з такими білими шльопками. Дуже крута на літо, особливо на засмагле тіло. Треба, правда, її відпарити. Ви бачите, всі ці елементи дуже стильні. Єдине, що мені не подобається, що тут підклад зробили. Тут є під'юбник, підспідничник, коротше. А тут не зробили, і тут без білизни ви не зможете носити. Тому тут треба обов'язково білизну. В мене просто ось такий топ, який стерчить. Ну, не знаю, на чому б і тут не зробити підкладку. Хто хоче, буде носити з білизною, хто не хоче, буде без. Але не зробили. І стильні шльопки. Вони мені по довжині підійшли. Це 40-й розмір. Але не по ширині. Я не знаю, це видно чи ні. В мене просто бултихається там нога. Хоча можна ще на одну штучку підтягнути. Але я так думаю, для мене особисто це ситуацію не врятує. А комусь, може, в принципі, підійдуть. Так, вони зручні і м'які. Ця сукня була у розмірі М 1300.
інша сукня. Друга сукня. Вона з однієї сторони більш якісна, тут прошва, вона така більш щільна тканинка, коротше, але з іншої, щось взагалі на мене не сіла, мені, мабуть, елька тоді потрібна, тому що, ну так, по ширині нормально, все нормально, але бачите, що у мене ось ця резинка, вона просто на грудях, тобто вона має бути в мене ось тут, а вона ось тут. І я це прямо і натягнула, ну і тут теж топ треба. Хоча я не знаю, який топ, розумієте? Якщо я навіть на розмір більше візьму, вона ще опуститься, цей виріз, і що сюди надягати? А без топа ніяк, тому що тут, знову ж таки, без підкладки. Тут підкладку вони зробили, тут ні. Чого? Прошу, ось так. Хоча сукня реально прикольна, дуже гарна якість, це прошу. Це ж бавовна. На літо те, що треба. Ой, і круті шльопки. М'ягенькі. Вони якраз мені по ширині підійшли. Але треба щось просто думати з верхом, чи, знаєте, такі накладки на соски є. І просто тоді носити без білизни. Якось так. Але треба буде тоді запастися цими накладками. Ну, мені подобаються реально прикольні білі сукні, такі спеціально літні. Ця взагалі може, знаєте, кудись у відпустці, ввечері вийти у ресторан, щось таке, бо вона підходить. Ця сукня теж М-ка, 1300 гривень. Ось, як вона світить. По шльопкам тепер підемо. Ось ці дуже круті. 1000 гривень, 40-й розмір. Тут ця частинка м'яка. Тут вона, ну, не ну, в принципі, досить м'яка. Але вони такі стильні. Ці теж стильні. Ці 1200. Теж 40-й розмір. Гарненькі, реально. Шльопки можна брати, знаєте, так на сезон відносити у хаос і все, тут такі стильні моделі. Тут ще така модна сітка висить, і причому сітка поруч із цими карго. Подивіться, це просто ідеальний стильний лук. Ось ці карго. І зверху сітка, якісь кросівки. Я тільки побачила ці джинси. Хотілося б їх приміряти, але вже не буду міряти, але показую, що є така модель. Дуже стильно, але це така, знаєте, одноразова історія. Десь через рік це вже буде не модно, і ці джинси, ну, дещо не зможете носити, ну, буде вже не так актуально. Так, зайду ще у Вайкікі і знову подивлюсь білу сорочку. Ну, я не втрачаю надію. Непогані карго, мені подобається тканина, але єдине що, тут вузька штанина. Ну, я вже бачу, це 40-й розмір, але ну, вузенько якось. Стильна така спідничка з прошвою, ви бачите. І мені подобається її якість. Так, ось тут, як вам її показати. Тут спереду така асиметрія. Вона досить щільна і приємна на дотик. Ну, не бачу білі сорочки. Знову ж таки, тут такий навал. Мені подобаються такі льняні брючки, приємні на дотик, але не бачу до них сорочку. Вони такі прямі, 1200. Ну, не прям дуже просвічують, хочу сказати. Ну, сорочки немає. Все, не можу. Я не витримую у таких магазинах, де дуже багато, по-перше, людей багато, а по-друге, так навішано, що просто нічого не зрозуміти. Ну, це треба підходити до кожного рейлу і ритися. У мене вже нема настрою ритися, тому у Вайкікі, ну, в принципі, можна було б щось знайти, поміряти, але вже не буду. Ось ця дуже гарна і така яскрава сукня. Ви бачите. І знову ж таки, тут є сорочка, ніби така піжамна сорочка. Ви бачите. Але я не знаходжу, вона 560 гривень, але я не знаходжу до неї шорт. Тільки сорочку купляти, ну не знаю, я просто такі сорочки у смугу не прям дуже полюбляю. Так, дивіться, що тут є. Тут є сукня-сорочка. І причому з такої тканини, яку я хочу, із модалу. Я хочу ось
такого кольору. До речі, це саме білий. Слухайте, у них є така сорочка з медалу, але молочного кольору, такого кремового. Чому б не зробити ось цей? Це з біла сорочка, але вона, ну, ви бачите, довга. Це сукня саме. 1100. Дуже крута тканина, до речі. Так, виходжу. Я вже замовила собі поїсти і буду закінчувати цей влог. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки і пишіть, який лук вам сподобався більше всього. Мені здається, їх було дуже багато, ну, крутих, я маю на увазі, у цьому влозі. І обов'язково на інсту, бо там я набагато активніше показую вам якісь новинки, огляди сайтів, те, що я особисто замовляю. І чекайте влог про мої покупки із Зари, Манго і сайту Answer. Я називаю його постійно Answer, але це невірно, він Answer. Коротше, всіх люблю, цілую, бувайте.